Віра, слышання, слышання Слова Божого. Уклонилися від віри, коли ми чимось порабощені, нам нема времени для Слова Божого. От, или ми тут, или ми где-то. Ми можемо себе по життю бачити, ми себе можемо іспитувати, слідувати внимательно. Вірили ми? Вірити – це значить перебувати в ученні, і в Слові Божому перебувати. Куди дерево наклонене, туди воно і впаде. Якщо ми наклонені в мир, ми туди і впадемо, рано чи пізно. Якщо ми наклонені до Господа, то рано или поздно мы там и будем. У нас на домах милосердия явно видно, кто куда наклоняется. Лучше наклониться в сторону Божию, да, к Слову Божьему, к собранию святых. То есть куда наклоняется, там и будем.